робимо все, абсолютно все. У нас є і колектив, у нас є і люди. Значить так, дівчата, будемо зараз співати пісню «Плила чорна хмара», тільки пам'ятаємо про те, що звуки ми заокруглюємо. На всіх концертах у нас і гості з адміністрацій, і з районних рад, і дуже, дуже тепло приймають наші концерти люди. І дуже багато людей з інших сіл приїжджають до нас. Колектив аматорський, поки що не народний. Ми здобуваємо зараз статус народного. Щоб здобути цей статус, треба щось робити і чогось досягнути. Тому я сьогодні на X-Factor. Мене весь район проважав. Всі мене, хто вчора не бачив, всі мені говорять, давай, перемагай. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Вікторія Сіроштан. Я приїхала з села Лебедівка. Землячка! Я приїхала заспівати і, звичайно ж, передати привіт від усіх кам'янчан і передати подарунок для нашого Олега Вінника, для нашого дорогого земляка, це чудовий каравай. Спасибі. А для наших шановних членів журі, щоб підсолодити їм сьогоднішній кастинг, я хочу подарувати такі символічні цукерочки. А, значить, Олегу каравай, а нам всім пососати. Це півники чи що? Це його можна... Які ж це півники, це їх спад. Що ви будете співати? Одна калина. Добренько. Сумно ж за край, не дивись на мене. Як пахне коровою? Пахне, так? Пахне. Ж давай. Зимно, зимно на душі. Бачиш, косачиш? Забирай, що хочеш, тільки залиши. Одну калину за вікном, одну родину за столом. Одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття. І Україну, бо в нас сім ще й нема. Сумно, сумно ж. Ой, як сумно. Та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зале, наливай, козаче, бо у нас ще є. Одна калина за вікном, одна родина за столом. Одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття. І Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом. Одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття. І Україна, бо в нас іншої нема. Дякую, дякую вам дуже велике. Смачно, Андрій Михайлович? Слушайте, вона така, як для самооборони, така цукерка. X-Factor на палочці. Вікусь, ти ж молодесенька. Потрібно до тих речей підходити по-сьогоднішньому. А не як це нас вчили завжди при тих часах. Ми йшли на сцену, ручка сюди, пішли вперед, пішли назад, розійшлися, вклонилися гарно. Я тобі скажу, щоб ти навчилася. Так. Дякую вам. Я хочу вам сказати, що ви молодець. Дякую вам за ці подарунки. Але я вважаю, що вам треба ще більше попрацювати над собою. І я хочу сказати вам ні, поки що. Звісно, такі пісні потрібно виконувати інакше. Треба, ну вже ви вийшли з подарками. Треба все робити ярче, з улыбкою. Ви ж не трагедію поєте, правильно? Я говорю ні. У мене таке враження, що я у дежавю знаходжуся. Я вже стільки разів це бачив, що я просто більше не можу. Ну, це не та Україна з музичної точки зору, з якою я асоціюю українську музику. Хочеться щось нового.
І, на жаль, я скажу вам ні. Я не можу, мамі, мені погано, я не можу, понімаєш?